Так. Ну що, як ви що ви там, як ви там, як життя, як ви так, Грегош, Степан. Так. Степан, Грегош, Степан, значить так, у нас сьогодні дуже, у нас дуже важлива праця, дуже важлива. Ви пам'ятаєте, пам'ятаєте, у нас фірма. У нас фірма, в кінці кінців, це фірма. З великої літери. З великої літери. Ми не просто так. Це не просто мітинг, це не просто. Це фірма з великої літери. Пам'ятаєте, наша фірма. Ну чому? Чому ви не кажете в голос? Чому? Наша фірма. Наша фірма, це фірма, це так, продажа Грегош! зубочисток, продажа, ну, зубочистки це головний товар, а ще усяке, так. Грегор, наша фірма називається «Продажа у тьоті Глаші». Так, ви бачите, забув. Головний, між прочим, головний ось цей магазинчик ось там, а де він, до речі, на Корольова. Фу. Пам'ятай про це. Недалеко від Так, Переїзна. ви Недалеко бачите. від Переїзна. Ми продаємо зубочистки. До речі, як там продажі. Де ти останній раз продавав? Продажі досить високі. У нас вже купили 4 пачки зубочисток. Але щось Та мені 4 підказує, пачки що чистих було би за прошлий не. місяць. Браво! Зробиш мені статистику. Так, Юж роблю. А мені за це повищення буде? У нас давно не було вечірки, правда? Давайте зробимо вечірку на честь народження Степана. У Степана, до речі, скоро буде день народження. Степану, тебе скоро день Стонат! народження? Ні, менше, 100 лет, менше. Так, скоро у тебе день народження, чи ну, Да, коли? да. Года через полтора. Ну, бачиш, скоро. Значить, треба робити вечірінку. Так, значить, нам потрібні воздушні шарики. Нам потрібні пінгвіни, обов'язково. Я викрию пінгвінів зоопарку. О, я. О, чекайте, я придумала дещо. Я зараз прийду. Зараз, чекай. Воздушні шарики? Так, звичайно. Як би це Больше, казати? да? Больше, чем один, да? Нет? Може, навіть так. Не знаю. Кожен раз, коли вона приходить, вона приносить щось нове. А шарики будуть надуті? Так. Може, не знаю. Я не знаю, які у нас бюджети. Да. Вона завжди щось таке придумує, що якби реалізовує без грошей. Єсус Христос. Пінгвіни. Вона постановила викрасти їх з зоопарку. Можна було просто. Вона постановила викрасти пінгвінів з зоопарку. Можна було просто не знаю, передягнутися пінгвінами. У нас Тоді. є двіни? Так. Ну, у зоопарку. Як ти думаєш, хто їх буде викрадати? Я все знаю. В зоопарке меня все знают. Это был не я. Ти вже когось викрадав? Я буду говорить только в присутствии адвоката. А який номер твоєго адвоката? Сейчас я пришлю. Короче, скоро день народження у Степана, значить, з днем народження, Степан!
днем народження, Степан! З днем народження, Степан! 100 лет! А подарунки? Подарунки? Чекай, ще Пітя! З днем народження, Степан! Щоб було грошей вдове! З днем народження, Степан! З днем народження, Степан! Щоб у тебе було день народження, офігезно своїм офігезним постаном! З днем народження, Степан! З днем народження, Степан! Щоб твої продажі зубочисти! Були найкращими, з днем народження, Степан, були найкращими, і продажі зубочисток найкращі, ніж у Шимиш. З днем народження, Степан! Мені вже подарили подарок один. Хотите, да? Покажу. Так. Зараз принесу. Це подарок для мене? Не знаю. Все. Так, ладно, греш. Працюй. А, о, подарок. Подарунок, так. Зубочистка? З днем народження, Степан! З днем народження, Степан! З днем народження, Степан! З днем народження, Степан! Сто лет, не вміє жиє нам. Джегош, дай біту! Па-па-па-па-па! Джегош, дай біту! Давай, Джегош! Біту? Біту немає, є тільки... меч. Ах, ти, як завжди, зі своїми ігрульками в голові. Джегош, просто біт, ось це... Давай, зможеш, давай, давай. Йоу-йоу, Степан, у тебе день народження, Степан, йоу-йоу, Степан, у тебе день народження, Степан, це реп-улиць, реп-улиць, корова танцює, реп, Степан, день народження, Степан, день народження, Степан, так, ти мене питав про подарунок, зараз. О, тримай. Я хороший бос? Не хороший бос. Так, я не поняла, а чого ми не працюємо? Чого не працюємо? Я працюю. Так, працюємо. Слухайте, в мене є отличний проект. Uh-huh. Як насчет того, щоб почати продавати гральні костки? Вони, їх можна закупляти досить дешево і у фабрик, і використовувати наш ларьок до цього, щоб їх продавати. І вони пользуються досить дужим спросом. Бо ми не так давно почали пускати гральні карти. Так, було таке. Гральні карти. Довжен був бути цей, неважливо, образець. Але, як ми знаємо, досить часто, коли якби, хтось грає у карти, хтось ще і грає у такі костки. Тому Єзус Христос треба почати їх продавати. Це буде вигодно. Угу. Понятно. Клюва ідея. Але добре, фінансую. Потрясающе. Значить так. Поїдеш, значить, знаєш куди з цими костями? Анекдот? Ти знов читаєш анекдоти, Степан, ну що таке? Блін, хоч би читав нам. Ну давай, розказуй, що там за анекдот. Дивіться. Я що так думаю? Кого боїться лев? Лев боїться нікого, окрім своєї жінки. Я теж боюся свою жінку. Тому, значить, я лев. Логічно. Моцно, Степан, моцно! Я правильно говорю, Джегош?
Так, досить. Це навіть непоганим акцентом. Цудовні. Єп. Так, от. Степан. Ой, не Степан. Чекуш, я вас плутаю, ви на одне лице мені, якщо чесно. Ось ці всі ваші слов'яні. Так от. Гжегуш, значить, поїдеш з цими костями, знаєш куди? На Кубу. На Кубу поїдеш? Так, так. Я чула, що там якраз ось нехватка костей, дефіцит. Окей. Вже йду. Зараз тільки речі беру. Швидко. Вже поїхав. Що там, Степан? Що? Там Фідель Кастро. Ну, нічого страшного, якось переживе. Скажи, Джегош не такий вже і поганий. О, я бачу його. Я його бачу. Кого? Фіделя Кастела? Він здесь. Фіделя Кастела? А чесно там в кімнаті Фідель Кастел? Джегош. Він дуже полюбляє Фіделя. А як же ж? Не? Ця борода, ця... Оці очі комуністичні, це ж дуже приємно для тобі б не про комунізм думати, тобі б думати про зубочистки, про нашу фірму. Степан, зберись. Так, мені потрібно, знаєш, що мені потрібно що? По зубочисткам за останній квартал. У тебе він є? І? Це погано? Ні. Ні, це погано. Ні. Та вже. Я кажу, що це погано. Степан. Де Степан? Він мені на одне лицо, якщо чесно. Це велика помилка. Дуже велика. Але всі мають помилятися. Навіть бос. Блін, хорош. Я в цьому. Ви бачите, помилився пароходом. Вже йду обратно на Кубу. Так. Мені здається, чи Джегеш трошки мене дурить? Ні. А, ну. Дякую, Степан. У нього дуже чесні очі. Дуже чесні. Згодна. А. Кішка прийшла. Угу. У нас ще купа справ. До речі, поки його немає, я хотіла поділитись. Ось, до речі, думаю, кого б зараз повисити. Ось, знаєш, поки його немає, цього Джегеша, думаю, кого б повисити на должність головного продавця зубочисток. Я ось думаю, або Джегеш, або... Не знаю, я ще не придумала. Або Джегеш, або хтось інший. У тебе який варіант? Взагалі, хто тобі більше подобається? Джегош або хтось інший? Мені дуже подобаюсь я. Окей, на общу терапію ми тебе не візьмемо, ми підемо тільки к Джегошам. Ви бачите, тільки з Куби прибув. На жаль... Поворотного корабля не було, тому прийшлось допливати на кулі. Але це не важливо. Костки приобрели дуже популярність в Кубі. І повний успіх. Продано вже 5 екземплярів. Це в 5 разів більше, ніж за минулий місяць. Браво! Так. Молодець. Я тобі вовремя видам зарплату. Не може бути! Мені це в радість. Хвилиночку, а що в нас на фірмі видають зарплату? Днем народження, Степан! Днем народження, Степан!